На Дніпропетровщині судитимуть стрілків. Обласна прокуратура доправила до суду обвинувачувальний акт на 3 чоловіків. Слідчі з'ясували, мешканці Кривого Рогу влаштували стрілянину в місцевій кав'ярні. Влітку під час відпочинку між 2 компаніями сталася сварка. Обидві сторони застосували травматичні зареєстровані пістолети. Загиблих під час події не було. Учасники конфлікту лише травмували один одного. За частину 4 статті 296 їм загрожує покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Це хуліганство вчинене групою осіб з використанням засобів, знарядь для спричинення тілесних ушкоджень.